на цю сцену театральну студію «Шарм», керівник Наталя Куктенко. Прошу. Студії «Шарм» і запрошуємо на цю сцену хореографічний колектив «Шедевр», керівник Ольга Корнієнко. Ваша ласка. Нашого фестивалю всіх учасників запрошую на цю сцену. «Шедевр», «Шарм», «Журавлину пісню», «Імпульс», музичну школу номер 10, театральну хореографічну студію «Феєрія», а також «Синтез» і всіх тих, хто сьогодні приїхав на парад візиток і на відкриття фестивалю на вас творчості «Смарагдове місто». Давайте, Боже! Сиди. Наш Бог!
смарагдами. Дуже радісно бачити усіх талановитих, усіх веселих. Творчих дітей, які зібралися сьогодні під крилом фестивалю народної творчості «Смарагдове місто». Попереду нас чекає дуже насичений та творчий дні. Давайте побажаємо нашим учасникам всього найкращого і перемоги. Ура! Вітаємо фестивалю! А зараз, шановні учасники, я пропоную вам придивитися свої фото та потанцювати на святковій дискотеці у фойє! Ура! Поїхали! Ви молодці! Дуже дякуємо всім, спасибі тим, хто сьогодні прийшов на відкриття! Потерпи.